Приветствую вас, уважаемые коллеги, бусоводы и любители технического творчества. Начинаем новую серию, новый эпизод по кузовному ремонту этого чудесного микроавтобуса. Я в предыдущем видео уже сделал порог, он уже покрашенный, во, черный цвет. Также спецовка разрывается, ну то таке, то издержки. У нас тут трохи дождь идет, того накрив все дело. Также зняв з горіща оцю от часть кузова донора, яку мені прислав Олексій з Кривого Рогу. Олексій, привіт вам великий. Також ось в прошлому відео бачили, як я зробив рулік на лапу. Ось воно так от ходить. Все красиво. Все так, як треба. Заміри показали, що товщина железа цієї трельці 1,5 мм. Це мене, звісно, обескуражило, тому що в мене є міліметровка, є 1,2. А тут треба полторашку. Ну, будемо думати. Ось воно точно так же. Ну, тут, звісно, не так же. Тут значительно хуже підірваний оцей ось бутерброд із короба, пола і накладок верхніх. Оце от ступінька, ось вона закінчується. І це ось пластина, яка в угол йде. Отак от воно все попіднімалося. От тобі донорська деталь. Ну, то таке. Саме головне в цій деталі, що вона мені показує профіль, який тут должен бути. І по цьому профілю я буду відстраювати і ступеньку, і оцю от рельцу. От, собственно, та ступенька, яку я отсверлив. Тут велике кількість всякої ржавчини, трухлятиння осталося. Ось прям горб. Настоящий. Тут горб ще більший. Тут дірка вигнила. Того тут потрібно буде латати. Наваримо такий прямоугольничок. Не знаю, це треба робити, не треба робити. Оце щось таке похоже, як наче хтось робив антикор. І там пиль прилипла. В общем, хорошого мало. Тут теж йому досталося доволі крепко. Тут досталося. Будемо думати, як це діло все рішати, до ума доводити. Треба познімати фаски, треба цю всю ржавчину позачищати, вичистити, обробити преобразователем ржавчини і потім покрасити. Ну, до того ми дійдемо. А далі можна думати, що робити із самою рельсою. Ось рулік пропиляв тут траншею. Це бідося, звісно. Сама ступінька була піддута. Того... Ой, упало. Того вона пішла так от волною. Ця ступінька має толщину 2,8 мм. В деяких містах міряю, то 2,8 виходить. Трошечки тут щось немає. Перечистив місця примикання до пола. То тут ось є такі глибокі раковини. Я думаю, то не страшно. Оце участок мене напрягає. Випилюю цей гнилий участок. Рішив це теж випиляти. Вирізав латку, тепер питаюся її максимально рівно приварити, щоб воно не сильно вертольотом йшло. Розділка таким от конусом з обох сторон. Проварю з обох сторон, щоб було нормально. Приварив латку. Отакий от валік вузенький ложив. Ток самий великий включив. По-бистренькому провів. Ну, варив з двох сторон, щоб мінімально повело. Трошки волна є, ну не без того. Отак от я його перечистив, що характерно ліпісковим кругом. Получилось ровненько, получилось хорошо. Так, тут якісь дірочки. Зараз треба її заштопати зразу. Виставляю ступеньку по старим точкам і помічаю з-під низу, там де отверстие для кріплення середнього ряду сидіння. Ось напроти цієї пимпочки, ось воно тут. Ну, помічати треба знизу. Встановив отверстие під приварку. Напоминаю, тут і сам короб був отгнивший. Вварювалася нова часть. Нова часть пола була приварювалася. Нова часть приварена і на ступеньку. Отверстие під кріплення сидіння чітко по центру, напроти піпочки. Тут воно було мимо просверлено, ну стоїть так, як треба. Тут отак от трошечки треба буде натягувати. Центра отверстий совпадають. Сиді уверхи на ступеньки. І з помощью шпателя і фена
здираю цей гравітекст, здираю стару ненужну мені мастіку, люблю, щоб воно чистенько було. Хоча, в принципі, можна без фіна обійтись, якщо так от остро заточено самецьку использовать. З феном воно, звісно, м'якше йде. Кстати, обнаружив під краскою отаку от полосу ржаву. Уголок тут, по-моєму, алюмінієвий терся. Отакі от находки під краскою. Остатки мастіки отак от недурно змиваються з помощью бензина. Чому це все? Та просто люблю ісі робити з чимось, то щоб воно чисте було. Тоді робота швидше йде і удовольствия більше. А то, коли грязна деталь, зовсім не те. По-моєму, це мовіль. Дуже на то похоже. Як показує практика, мовіль – це хорошо, але лютої ржавчини не спасає. Вчора зробив заміри ось оцього от діла. Тут, оказується, яка штука. Ось поворот такий йде на розширення. Тобто є задня часть. В задній часті примерно отаке. Отакі от розміри. А в передній часті там є отакий от поворотик міліметрів на 7. Ось отут він. В ітогі отакі розміри маємо. Муся найдена під бусом, дежура, щоб миші не пробігали. Ну що ж, теж потрібно. Ось тут навіть видно, ось задня часть. А потім воно отак от відходить. Йде далі, далі, далі. А тут далі воно ще сильніше відходить, ось на цьому от участку. Тому я хочу зараз відрізати отак от понад бортиком. Ну отут потрібно буде піти ширше, подальше від бортика. Відрізав оцей от кусочок, тому що він мені буде заважати. Ну, таке от воно там, нелячка. Да ладно. Вроді чисте, але тут ще багато ржавчини осталось. Оцей ось борт. Ось оцієї от рельсочки вертикальної. Тут загнутий дуже крепко. Відрізав ще кусочки, там де було продавлено. Бачите, як фольга зовсім. Яка заморока? Заморока в тому, що оцей ось бортик, він кривий. Кривучий, ось оцей. А тут повинно бути чітке розстояння 26 мм. І мені потрібно це все діло очистити. Зараз зняти тут заусенці, по пальці будуть порізані. Очистити і пристукати, зробити 26 мм. Вставляю сюди остатки різця, ширина 25 мм. От, собственно, видно то, про що я кажу. Оце треба рихтувати. Далі точно та сама історія. Потрібно рихтувати. А тут на повороті, тут взагалі інтересно, треба буде брусочок відпилювати від різця. Зробив такий от брусочок, і він якраз їде і навіть поворачує. Ширина, напомню, 25 мм, і отак от рихтую. Дивіться, оце є край. Він отут ось аж за це отверстие був дуже сильно погризений. Дуже сильно. Тут треба буде його усиляти. Я вже знаю як. Ось отут теж дуже сильно відігнуто. Я думаю, чого? Того, що рельса іде-іде і в цьому місці починає поворачувати. І по інерції дверка розкатує роликом. Мабуть, зараз будуть осадки. Замір для себе і для людей. От якщо так поміряти штангелем, то 40 мм виходить. Десь трошки менше, десь трошки більше. І таким образом можна зараз знайти місце, в якому, о, видно, місце, в якому воно поїхало в сторону. Перебрався в гараж, бо на вулиці дощ. Обрізаю тут по углу нижню частину рельси, тут ще будемо зашліфовувати. Отаке от воно. Просто отаке. Для чого це все? Сюди будемо з полоси робити рельсу, по якій буде кататися ролик. Да, так от. Серйозно. Сурово. Ну, поки що, зараз її до половини виріжу. Половину будемо робити зразу. То, що воно тут рівне, ось до цього участка. А далі будемо тоді вже з кусочки ліпити. Надо це діло тепер зашліфувати, щоб було не гостре.
і позбивати оцю от ржавчину, бо потім сюди не долізеш. Будемо сюди вирізати таку от полосу, прикладувати так, щоб воно торчало на определенне розстояння, і приварювати в определенному положенні, согласно кутові. Зовсім інша справа, коли воно таке от чистеньке, і ржавчини тут уже не видно. Так, от тут ось трошки лізе, зараз я ще її чухну. Трошки удлінив оцей кусочок, відпиляв далі, щоб використовувати довший кусок полоси. Три садочки, 30 на 4, здається. Це воно тут отак от буде. Тільки треба отам той виріз зараз випиляти. Перечищаю полосу від окалини. Ось чистенько, а ось з окалиною. Також перечистив зразу з цієї сторони ржавчину, яку зміг достати. Зачистив оцю от полосу і зробив такий от виріз. Во. І щоб воно ще там на 55 мм торчало далі мого отрізаного кусочка. Щоб воно було аж в самий край. Тепер потрібно зараз підшліфувати тут в пару містах, бо тут ось є зазор, а там не є зазор. В общем, зробити, щоб було плотненько. Пробую приварювати цю товсту накладку, яка буде наклонна. Вчора зробив отакий от шаблончик. Вставляєш туди, а тут угол автоматично виставляється. Причому його я так зробив, щоб якраз уголочок ось був, показував, де буде край. Прихватив полосу. Ось вона наклонно стоїть. Закріпив на два таких болта з шайбами. Базіруюсь по... Тут не видно, ось видно. По остаткам отверстій, щоб отут ось приклалося. І ось отут по остаткам отверстій. Тепер треба дивитися по оцим базовим точкам. Тут, в принципі, неплохо. Можна туди ближче підвинути. Ставимо цю штуку. Катається. Тільки що додивився, оцей отут бойничок, він отут от іміє такий от скос. І я думаю, це неспроста. Рельса тут по-чудному йде. Я вирішив її закруглити отак фрагментарно. Во. Саме так. Моменти помітив. Це такий от брусочок, який їде. І от роблю по ньому позначки. Як воно повинно бути. Наскільки відносительно краю повинен виступати рельс. Варю фрагменти. Тут схвачую. Опять же, використовується повним ходом цей шаблончик. Да, якраз то, що треба. Тут таким паровозиком оці от вставочки наживлені. Далі треба останню крайню цю деталь. А щоб її сюди приварити, прийшлося вирізати оцей от участок. Отакий от він печален, все одно на виброс. Отак от воно було, зараз воно сюди в угол прийде. Тут не знаю, якось будемо виходити з положення. Отут оцей от бортик дуже сильно погризаний був і його вигибає. Того ми зараз будемо робити сюди ще таку наклонну пластину і приварювати її, щоб в дальнішому не виламувався цей борт. Поки є доступ, перечистив отут від ржавчини. Ну, що я можу сказати? Капець. Капець всьому. І отут теж капець. Є варіант оцю от перегородочку перенести сюди ближче. Якраз воно буде в тему, уголком буде приварюватися до стойки. А сюди аж не заїжджає лапа, наскільки я розумію. Тож ось закінчується рельса. Кстати, по поводу самої цієї рельсочки, високо воно з'їжджено. Зараз пластинку виріжу і буду усіляти це діло. Отак от я почав усіляти бортик, щоб його не загинало. Тут поставив мій коточок, тут отак от практично сплошняком проварив. Да, треба буде це діло підчистити, то ми підчистимо. Чого я отам не приварив жорстко? Нема в тому смисла того, що цей шов уже держить в
коробочку. І воно вже не буде відгибатись зовсім. А тих точок буде достатньо. Кстати, в даному випадку мені пригодились знання геометрії, а точніше квадрат гіпотенузи. Він равен сумі квадратів катетів. Якщо тут у нас 17,5, і ми робимо рівнобідний тріугольничок 17,5, то оця от гіпотенузка, тобто пластинка, має ширину 25 мм. Формула школьного курсу. Така от непевна сьогодні погода. Ну зато красиво. Отак от вийшло. Може трошки некрасиво, але нічого. Зачистив за усню, нормально. Буде жорстко. Трикутник сама жорстка фігура, опять же. Сопромата з геометрії. Тут далі вже буду сюди, мабуть, варитися. Ось оцей от участок, там де починає загибатись, по-любому треба усилити то, що він тут був вивернутий на наружу. Тут була просто п'яна дорога, а тут на наружу явно було вивернуто. Думаю, хто захоче повторити, буде полезні розміри шаблона. Ширина 25,9, почти 26. Висота по самому верхньому, по самому довгому. 45,4, а по нижньому краю 40,2. Так, ну це вже сказав. Оцей скос тут він не принциповий, як хочете, так і робите. Головне, щоб ця штука чітко ставала туди і угол відповідав углу оцієї от рельси. Очередна примірка з такою суставною рельсою з полоси. То, в принципі, все виходить. Все виходить так, як треба. Лапа катається, ставимо її по горизонту, зробив таку чорточку. Тут вона йде вперед. Тут вона уходить туди, а тут вона трошки виворачується отак. Обварюю рельсу. Щось тинькає. Потроху так проварюю. Даю остивати. Опять проварюю, даю остивати. Тут підчищаю. Пробую шаблончиком, що там по профілю виходить. Тут свободно, тут трошки тугенько. А тут профіль пішов вверх. Його треба буде зараз пресом піджимати. Через що я тут ось не проварю взагалі. Щоб було йому куди податися. Тут плотненько. Якраз то, що мені треба. Пресом гнути, то була погана ідея, того, що воно ступеньку бананом робить. Значить, тоді будемо зараз різати оцю от пластину напополам, рихтувати ступеньку, гнути оце от в нужному направлінні і проварювати. А там трухляк сидить. Зараз спробую його випалити оттуда горілкою. Он на сонці видно, яка там біда. Тут є теж, але тут менше. А оте треба зараз якось оттуда достати. Прокалений трухляк, він становиться рихлий такий і не держиться кучки. Тоді вже можна його попробувати вибити чимось вузеньким. Метод робочий не раз мене спасав. Гріємо, стукаємо. Той весь трухляк оттуда висипається. Сьогодні ще треба наживити ось оцей от участочок. Підрихтував на пресові. Трошечки волна, звісно, є. Ну, в принципі, можна так от буде придавити, приварити, воно притягнеться. Буде гарно. З учетом того, що тут воно і волна і була, то буде гарно. Так, оця штука потяглася туди після приварки. Ну, тут ще не везде приварено. І ще ось оцей участок потрібно зараз правильно вигнути і приварити. Гідравлічний прес – дуже помічна машинерія. Надзвичайно. Зараз буду вигибати одну і другу половинку по шаблону. Полоска осталася. Ні, ось. З того, що я варив саме останнє. Зараз я з цієї сторони його пройду, щоб воно сомкнулося. І потім потрібно буде зачистити оці стики, зробити їх гладеньким. Приварив ще одну пластинку усилитель. Тут уже рівний участок іде, а тут починає воно поворачувати. Я хотів повністю це все діло приварити, ну. Його і так круте бананом, я просто не представляю. Зараз, якщо я це все проварю,
чи його скрути, чи його не скрути. В общем, рішив не ризикувати. Ну, а тут ровний участок ось закінчується. І де починає уходити в сторону, буде такий от усилитель. По поводу цієї от штуки. Вона тут така крепко підуставша. Дуже крепко. Я, мабуть, зараз її зріжу так по висоті трохи. І отут по діагоналі. Останеться вона в качестві усилителя. А отак от стінку отстроїмо тут. Там, де ролик трохи не доїжджає. І воно буде простіше отут продовжувати ось оцю от накладочку. Роблю з помощью листогиба отаку от пластинку. Тутечко от воно буде стояти. Щоб отут менше було міста для того, щоб грязюка собиралася. Я думаю так. Кстати, мій листогиб вже пішов в маси. Люди його собирають, так що дуже приємно. Приємно, що не зря время тратить своє. Отака от мудрена деталюха получилася. О, тут ще й вигнуто під углом. Це воно якось отак от буде стояти. Прикрутим на саморез. Зараз піду пробувати, що воно виходить, як воно виходить. Очередна 500-та примірка. І що вам скажу? Майстер. Майстер. Попав. Попав чітко в угол. Опа. Десь отут от воно виходить. Будемо варити там. Роблю отаку вставку сюди. Та буде нормально. Толщина 1,2, хоча треба полторашку. У мене нема полторашки в такому кількості. Зараз отут от загиб зроблю, щоб стойку повторити. Потім буду його укорачувати, підганяти по місту. Пресові ще буду робити от бортовочку оцю вниз. Міліметра на півтора далі позначено, зажимаю, щоб воно вигнулося. Обстукав, все вийшло. Зараз ходю провірю форму, чи вгадав, чи ні. Для задньої частини рельси зробив таке от вушко. Ось сюди ми його приваримо. Буде воно кріпити отут рельсу до усилителя. Приварюю цю перегородочку, вона правильно стоїть. Отверстия попрокалував отакі от продовговаті. Їх проще варити. Краскою, як обично я можу, я не мацав, тому що точки дуже близько. Я зрозумів, що вона просто вигорить. Краска, а то тільки тратити время і краску. Зараз тут трошки підостине, ці дві прихвачую, я там вмісто самореза варюсь. Як хороше железо та хороший ток, хороше напряження в лінії, проварює просто класно. Приварюю оцей хвостик в задній часті. Тут треба, щоб він з зазором пішов, ну то що я тут більше відрізав. Просверлю отверстие під приварку, діаметр 8 мм, фаски знімаю. Ну тут удалося так сверлом добратися, там не доберешся. Ось такий обратний фоскосніматель на дрельку. Там він кусок різця, і на реверсі ту дрельку включаєш, і бруть, і воно фаску зніма. Це вухо, ось воно, перекрило діромаху, так як я планував. Тут ми його приваримо. Під низом будемо робити ось сюди. Ось сюди недостающу деталь. Ця сторона. В принципі, неплохо. Неплохо. Тут привариться. Це можна вважати за базовий угол. Тут треба буде трошки заглибити і відбити рівну плоскость сюди на цей угол, щоб воно було рівне. А воно тут щось нерівне. Ось я приварив тут полосу, ну її потягнуло. Вон там зазор і тут зазор. Це такі два участки. Тут воно все виходить так, як треба. Тут остається зазорчик, ми його замажемо пластиліном. Отверстие для того, щоб поприварювати. Ось я просверлив, ті розсверлив. Все чітко, все буде так, як треба. Що треба зробити? Треба зараз його знімати, проварювати оце з обратної сторони. Разу ж воно туди дивиться, як треба. І будемо оцей ось торець. Приварив цю пластину донишко. Вийшло так от крепенько. Тут от воно трошечки так от грає. От я навіть не знаю, чи є смисл його потім усилювати. Я думав, отут таке ребро жорсткості приварити. Ну то ми потім побачимо, як привариться сюди оця от хитра отбортовка, яка вниз дивитиметься. Тут ось як зварив.
під низу плохо видно. Ну, валік там вийшов. Пойде, нормально буде. Оце точки привариться, ця перегородка. Напомню, стандартну перегородку я теж оставив. Хай буде, щоб крепкий, жорсткий цей угол був. Далі тепер потрібно з того угла в цей угол зробити рівну лінію. А вона не зовсім рівна, вона трошки крива. Крива, як сабля козака Мамая. Треба зробити, щоб було рівно. Того, що оця обортовка, яка приварюватиметься вниз, повинна варитися до рівного. І воно повинно бути рівненьке, щоб потім уплотнитель посадити. Оскільки ця пластина в мене рівненька така, мамою клянусь рівненька, то я метр тут прикріпляю, а тут виходжу ось на угол, і там міліметр півтора треба зняти. І от по ньому видно, пузо, яке потрібно обрізати. Ось отут особливо. Причому обрізати треба чітко, перпендикулярно оцій ось плоскості. Ну, в принципі, це болгаркою можна зробити. Тільки треба розрисувати все, щоб було видно, де різати. От тепер видно. Вон біліє, що треба обрізати. Не сильно увлікатися не можна, тому що там ролик катається дуже близько до цієї бровки. Отим злим ліпістковим кругом все перечистив. Опять метр туди прицепив. Тепер воно так, як мені треба. Там плюс-мінус кілька десяток на самом деле. Перфекціонізм розіграв. Ну, в тому нема смисла. Зараз знімаю фаски зверху, фаску знизу, ставлю на машину. І потрібно буде тоді вже ліпити обгортовку. Невелика ремарка. Кожний день після роботи я прибираю всі столи, всі верстаки, все прибираю. Приходжу утром, тут чисто, тут пусто. Якщо ніхто не нагадив до мене. В кінці дня отак от інструмент, все, все потрібно. І захвати потрібні, і отвертки різних калібрів потрібні, і кругів 10 штук. Щоб оце все зробити. Під кінець сьогоднішнього дня вирішив вигнути упрощену таку от профілинку. Поки що з бумажки, зараз піду з железа зроблю. Не буду повторяти ось оце по заводу. Тут воно по заводу як зроблено. Один гиб, другий гиб, третій гиб, четвертий гиб. А сюди пішла оця от наклонна часть. Як по мені, дуже мудрено, можна зробити набагато простіше. Тобто робимо один гиб і другий гиб. Отут буде кріпитися бортик, чи то такий от канальчик для уплотнителя. А тут вторицю сюди от приваримо. Провіряю профілинку 15-30 на 15. В принципі, виходить то, що мені треба. Нужно добитися, щоб оця от полочка була вертикальна. Пиляв таку от полосу із куска железа 1,2 мм. Да, це не полтораха, ну це не одиничка. Зачистив самим таким бархатним ліпістковим кругом, бо трохи є ржавчини після хранення. Лист уже годів 3 стоїть. Загинаю профілину. О, таке повинно вийти, але все одно коректирую розміри, коректирую угли. Того, що отака пластинка це хорошо, але коли гнеш длинне, там можливі нюанси по длині, по розстоянням і по углам. О. Ставлю і вращайте барабан. Ну так от воно виходить. Зараз буду ловити угли вже по місту. Таке от воно. Навіть в руку береш, то була просто пластина, як холодець. А це воно жорстке, як пацани на сніжківській дискотеці. Підганяю вигнуту деталь по порогові. Довольно класно так. Класний угол, мені подобається. Мені подобається. Там я укоротив, прийшлось трошки обрізати того обгортовочки. Там привариться, буде красиво. З цієї сторони трохи довговато. Зараз я це відпиляю, щоб ближче не було. Отут от волна, можна трошечки виріз зробити. Во, отак от приміряю. Тут ось трошки так от зачистив, бо там нерівний бортик був. Зараз треба помічати і обрізати лишній метал. Оця плоскость нам потрібна. На цій плоскості буде лежати, чи то буде приварений такий от короб
для уплотнителя. Верхняя часть получается довговата, поэтому я ее обрезаю. Это через то, что там нужен будет сварочный шов. Я вот про это скажу, чтобы вот тут как раз его проварить. Мы его зачистим, и сварочный шов останется, и прочно будет, и все будет добре. Вот тут, конечно, нужно побавитися буде. Ничего, тут трохи підняти, тут прихватим, все буде добре. По поводу отверстий. Є варіант, поки удобно, сразу попрокалувати отверстия тут от знизу для приварки. І отверстия тут от зверху для приварки отого лоточка. Купив таку профілину 15 на 15, толщина 1,8. Треба замінити ось оце, ну тільки є проблема. Висота цього каркаса для уплотнителя, назвемо його так, жолобка, всього-навсього 10 мм, а тут 15. Якщо я його поставлю, є варіант, що знизу буде дуже туго двері, потім є варіант, що не закриється. Тут по ширині воно то 14 виходить. Да, 14, ну тут не лімітує, буде 15. Це не лімітує. Просто тут є з однієї сторони такий загибчик, а з іншої сторони загибчика немає, він тут не треба. Муська вже жде не дождеться, коли ми поїдемо кататися. Розпускаю цей профільочок 16 на 15, оставляю міліметр 11. Отак от. Відпиляв одну сторону квадрата. Воно то може і по-другому треба було. Ну, опять же, ширина 11 мм, ну, чуть більше 10, щоб наверняка воно в мене влізло. Бо якщо ставити 15, є варіант, що двері не закриються. В принципі, уплотнитель неплохо сидить, ну, як для беушного облізлого уплотнителя. Для мене, кстати, новость, що уплотнитель дивиться вгору. Він реально вгору дивиться. Оце уплотнитель з цієї сторони. Вон як. Я щось думав, що він униз должен дивитися. Ну да ладно, то вже як є, так є. Добре, зараз треба зняти цю накладку і попрокалувати отверстие для того, щоб потім зсередини попроварювати оцей ось жолобок. Отверстие попрокалував, під то, щоб кріпити ось оцей ось жолобок. О, з тієї сторони я його приварю, буде нормально. Там ще красочкою покрасимо, щоб воно не ржавіло. Поприхвачував, тут все плотненько. Почав прихвачувати, напруга на удивлення 226 вольт. Отут от вийшло таке пусто. Во. Поэтому обрізав три точки, одвів. І зараз поприварюю, щоб було ровненько. Приварилось. Тепер його довго і печально прийдеться чистити, але то вже таке, то іздержки. Напряження 218 по вольтметру встроєному, все путем. Що я ще хотів, сразу хотів ось сюди от заглушечку зробити, щоб воно тут от було закрито. Приварив знизу ще отаке от вушко. О. Воно закриє ось оцей от коробочок. Не захотів я тут отстраювати оце все. Хай хто хоче, той собі його відстраює. В цьому нема смисла. Тут дуже товста рельсина, отут привариться. І, собственно, ролік ось сюди тільки доїжджатиме. Тут хватить прочності за глаза. Просто, що якщо його тут оставити, то тут можна робити лючок. Так, як ось зроблено. Ось воно. Отуди пиль забива. Дивіться, скільки там пилі і грязі лежить. І потрібно, щоб отака от була ревізія. І чистити її періодично. А я, звісно, туди лазити не буду. Та ніхто туди не лазить. Перечистив плоскость. От з цієї сторони, собственно, по плоскості. Тепер треба верхушки позбивати. От воно вже підсохло. Зараз обдираю ці от бумажечки. І буду його приварювати. Хоча б наживити потрібно. Наживив. Тут з краю, по центру і там. Ну і знизу теж точечки. В общем-то, начебто рівно. Зараз оце все знімаю і проварюю з обратної сторони. Я переймався, що не зможу оцю всю конструкцію зняти і поставити. Можна зняти. Треба так от береш і сюди от водиш. А те тоді зараз отак от витягується. Зняв рельсу, приніс її в гараж.
Ось отак от воно виглядає з цим привареним. Зараз лоточки тут поприварюю, буде все класно. Ось шов, отак от попролазили точки. Це значить, що буде крепко. Прижимаю струбциною. І оцю точечку зараз буду обварювати. Готово. Зараз воно остине. Я їх отак поприварю до цієї полочки 4-мм. Що тут знизу? Та видно точки провара. Все проварено. Гарно проварено. І так, уважаємі колеги, по-моєму, рельса готова. Вони там ще точки задублірував, щоб воно як ребро жорсткості стало. Зачистив це все діло. От така от красота получилась. Красотища. Що треба сказати? Зараз піду попробую ще раз, щоб воно чітко ставало, щоб не було нюансів. Потім мажу преобразователем ржавчини, воно сохне. І красю оцю внутрішню частину в пару слоїв чорним цвітом. Чорним. Туди, в принципі, теж можна дунути, щоб воно покрасилося. А потім будемо приварювати на машину. Прикрутив. Все чітко стає. Із недостатків, що вилізло, коли отут робив ребрышки, видно, трошечки потягнуло вверх, десь на міліметр, оцей от ізгиб. Він пішов трохи вверх. Ну, це абсолютно не страшно. Це все рішається. Можна отут от донкротик підставити, чуть-чуть його піддати вверх, прихватити, воно його поставить на місце. Та й так, в принципі, не дурно виходить. Жорстко, крепко буде. Чітко, натурі клас. Тут теж виходить туди, куди треба. Тут підіжметься, теж то, що треба. Отут зазоряка, звісно, великоватий вийшовся. Тут нормально, там нормально. Нічого, цей зазор, ми його замажемо пластиліном, буде все хорошо. Ну так от. Зараз покатаємо роликом. А то мало ли. Зараз окажеться, що ролик не заходить. Заходить. Все класно. Намазано преобразователем ржавчини. Ось воно вже сіріти почало. Все хорошо. А тепер попробуємо підкрасити. Поки тут нема дверей, є доступ, треба перечистити ось оце, тут я вже трохи чиснув, тоді я з-за угла через двері його питався чистити. Вийшло не дуже хорошо. Приварював так от на витягнуту руку. Покрашена деталь вже висохла. Що інтересно, там, де я менше попшикав, там воно таке от гладеньке блистить. Там, де більше пшикнув, там помрижилося. У нас скорость це не впливає, просто сам факт. Треба призвичайтись до пульверизатора. Прикрутив. Все посовміщав. Тут посовміщав. Тут, звісно, проблема. Ну, я думаю, ми її рішимо. Зараз попробуємо. Попробуємо тут піджимати. Так, воно ще не сіло на своє місце. А тут трошки піднімемо, будемо прихвачувати. Там, де пол нерівний, де волна пішла вниз, а зверху рівненько. Во, по лінійці. Приходиться знизу піднімати, піддавляти домкратом. Зараз я його тут обварю, а потім отут почну прихвачувати. Верхня частина почти приварена. Во, почти. Того, що ось осталося ось цей пропил проварити. Дальше зараз будемо проварювати низ. І оці точки доваримо. Також тут по заводу в мене був провар один отут. І ще один отут. Не знаю, за чим воно там треба, але ми теж його проваримо. В кінечному ітогі рельсу я приварив. Воно було трошки криве.
ну, натяглося і вирівнялося. Донизу теж приварено. Там наживив. Тут отак вставив уплотнителі. Двері навісили так, щоб попробувати. Отак от. Замок, правда, хлопає чогось дуже туго. Це щось на один щелчок тільки. Треба виясняти, що з ним случилося. Якщо сильніше. Во. Сильніше заперлось. Трошки люфтит. Тут ось достає. А раніше не доставало. Це доволі странно. Ну ладно, то все ми відрегулюємо, то все буде добре. Отака от штука вийшла. Нова рельса, точніше рельса з реконструкції. Дуже вона мене вимотала. Зніму двері, буду завтра зачищати це все. Красити ще рано. Нужно отам закрити низ. Нужно отут закрити низ, оте все перекрасити. Нужно отут от заварити, розтовчене. Такі, в общем, діла. Так що на цьому поки все. Всім спасибо за внимание. Робота по рельсі дуже тяжела. Якщо ви рельсу зробите, то все остальне вам по плечу. Я вам авторитетно заявляю. На цьому все. Удачі, миру, добра, здоров'я і щастя. Пока, побачимося на каналі.